В Іспанії зростає кількість жертв катастрофи на залізниці. За уточненими даними, загинули уже 77 людей і майже 150 отримали поранення. Усі вони були пасажирами потяга, який зійшов з рейку автономії Галісія. За попередніми даними, він перевищив швидкість більше як на 100 кілометрів. Подробиці у матеріалі Андрія Бориса. Потяг «Мадрид-Фероль», точніше те, що від нього залишилося. На ділянці, де дозволена швидкість 80, він рухався 220 км за годину. Кілька вагонів зійшли з рейок, перевернулись і загорілись. Я почув вибух. Коли прибув на місце аварії, побачив перевернутим один з вагонів. Збіглися сусіди. Один з пожежників наказав нам негайно втікати. Сказав, що вагон може вибухнути. Біля лікарні у місті Сантьяго де Кампостела, де сталася аварія, довжелезна черга. Усі готові здати кров для постраждалих. Катастрофа покалічила понад сотню людей. Через трагедію в місті скасували фієсту. Усі будівлі, які мали задіяти для святкувань, відвели для рідних жертв катастрофи. Ймовірно, туди доставлятимуть і тіла загиблих та оглядатимуть поранених. Прем'єр-міністр Іспанії скликає сьогодні термінову нараду у зв'язку з трагедією. Чому потяг перевищив швидкість, чому він загорівся і чи справді був вибух? На ці питання має відповісти спеціальне слідство. Версію про теракт поки що відкидають. У потязі було 247 пасажирів. Аварія дуже масштабна. Чому так сталося, що потяг зійшов з рейок? Ми й гадки не маємо. Жодних гіпотез. Тим часом на місці аварії і далі працюють екстрені служби. Біля перевернутих вагонів з'являється дедалі більше тіл, вкритих білим полотном. Рятувальники продовжують розбирати завали, тому не виключають, що кількість жертв може зрости. Андрій Борис, новини, телеканал «Інтер».